Привіт! Мене звати Олександр, компанія «Світ замків». Сьогодні ми розпакуємо з вами ізраїльську серцевину «Multilock Integrator». Знаходиться вона в такій брендованій упаковці. Розглянемо комплектацію детальніше. Сама серцевина «Multilock Integrator» – модель, в якій з обох сторін вставляється ключ. В комплекті 5 ключів. Так виглядає сам ключ. Ще в комплекті пластикова кодова карта до серцевини. Кольорові вставки для того, щоб знати, де чий ключ і від яких дверей. Також гвинт діаметром 5 мм для фіксації серцевини замку. А так виглядає серцевина з воротком. Зручно закривати двері зсередини. Щоб дізнатись, які особливості має ізраїльська серцевина Multilock Integrator, дивіться наше наступне відео.